У Тячеві невдовзі, ймовірно, з'явиться перший на Закарпатті сміттєпереробний завод. Пропозицію представника інвесторів, які мають намір його звести у місті, заслухали депутати Тячевської об'єднаної громади на черговій сесії. На відміну від тих технологій, які пропонувалися рані, то були технології, пов'язані з сортуванням сміття. При будь-якому, якщо ви сортуєте сміття, ну, до 30% ви більше не відсортуєте, остальное треба захоронити. Технологія п'ятого рівня будівництва сміттєспалювального заводу, який не потребує захоронення сміття, він переробляє все в тепло, електроенергію. Чому, власне кажучи, іноземні інвестори? Вартість того заводу складає порядка 60-70 мільйонів євро. За словами Ігоря Погрібного, за такою технологією у Європі збудовано більше 500 сміттєпереробних заводів, із них, до прикладу, 12 у Парижі, 5 в Римі тощо. Що цікаво, при переробці сміття продукується тепло та енергія. На сесії депутати намір «Цовброксервіс» взяли до відома і одноголосно підтримали. Будувати завод у Тячеві чи ні, далі має вирішувати громада на відповідних слуханнях при зустрічі із інвесторами. На сесію винесли чимало запитань, більшість із них стосувалися змін до бюджету і затвердження програм. Серед них і створення комунального закладу спортивні арени. На фінансування цієї програми передбачено 200 тисяч гривень. Ми у суботу відкриваємо спортивний комплекс, і це навколо нього буде створено комунальне підприємство, до якого будуть відносити всі спортивні площадки, арени, які є на території об'єднаної громади. Затверджена програма, затверджена підтримка цього комунального закладу. Низка питань на сесії була пов'язана із роботою ЦНАПу, який теж відкривають завтра, 23 вересня, у рамках святкування Дня міста. Серед важливих проєктів рішень, ухвалених на засіданні, і зміни до штатного розпису навчальних закладів, а також питання харчування дітей пільгових категорій. Відтепер усі школярі, діти, учасників АТО, не тільки учні початкових класів, будуть їсти у школах безкоштовно.